На трасі Бердичів-Житомир у селі Осикове цього понеділка страйкували фермери із Бердичівського, Ружинського, Андрушівського районів. Люди виступали проти зняття мораторію на продаж української землі. Відповідний законопроєкт перебуває на розгляді Верховної Ради і має на меті запустити продаж земель сільськогосподарського призначення. Хочеться далі працювати, але із-за продажі землі у мене не буде роботи. И ну, это очень плохо, это очень тяжело, потому что я украинка, я патриот, и мне хочется тут работать, мне хочется тут жить. А если землю продадут, кем я буду? Свої вимоги не продавати землю вони разом з іншими українськими фермерами намагались донести до керівників держави у Києві, розповідають учасники акції протесту. Однак... Нам ніхто не вийшов. Никто нам ничего не сказал. Мы пытались, мы кричали, мы пытались достучаться. Вышел человек и сказал: вы не переживайте, все будет хорошо, расходитесь по домам. Но как мы узнали с новостей, ничего хорошего не происходит. И нам сказали, пусть собаки гавкают, но мы же не собаки, мы же люди. Почему к нам такое обращение? Фермери бояться, що після прийняття закону українські землі продаватимуть іноземцям, з якими вітчизняні аграрії просто не зможуть конкурувати. Вони в проєкті закону записали іноземним і українським компаніям з іноземним капіталом. Сьогодні ті компанії, які мають іноземний капітал, ми навіть з ними не можемо протистояти в оренді, не то що в продажі землі. І якщо їм дадуть дозвіл, покажіть мені сьогодні фермера, який здатен купити 200 тисяч гектарів землі. Покажіть сьогодні такого фермера, найдіть сьогодні фермера такого на Україні, який здатен купити, крім іноземного капіталу. Я думаю, що Зеленський такого не знає, що немає іноземного капіталу. От сьогодні за що й була така акція, тому що були перед цим попереджувані акції в Києві, ну, нас не чують взагалі. Сьогодні влада повертається до нас не обличчям, а спиною. І була така акція попереджування. Після попередження ще плануєте якісь? Якщо влада не буде звертати увагу, будуть досить потужні попереджувальні акції. Будуть досить потужні акції. Сьогодні акція була протесту. Вот такая. Многие были возмущены, но люди подходили и говорили нам благодарность. Такие же обыкновенные люди, как и мы, которые точно так же обрабатывают свою землю, которые точно так же собирают свой урожай, пытаются даже что-то на базаре продать. Потому что сегодня они его собрали, а на весну нечего будет уже ни сеять, ни садить. Потому что неизвестно, что будет с этой землей. Акція протесту тривала годину, протягом якої люди постійно ходили пішохідним переходом, тим самим обмежували рух транспорту на дорозі державного значення. Якщо їхні вимоги не почують, зазначили фермери, подібні страйки будуть повторюватись. Європейський банк розвитку і реконструкції застерігає Україну, тільки вдумайтесь, Європейський банк застерігає Україну від поспішної земельної реформи. Вони нам наголошують, що треба маленькі почергові шаги робити. Сьогодні чому ми не беремо... Як приклад, ті країни, які дійсно провели реформу, які дійсно забезпечили фермерський рух, які сьогодні дійсно процвітають, навіть та сама Польща, Литва. Ну чому ми з них не беремо? Ми беремо самий поганий досвід і нам розказують, що так добре. Якщо нам говорять про Польщу, так там ринок землі йде дуже давно і починався з дуже маленьких і дуже таких конкретних шагів. І фермери там же ж не виходили і не бастували. Чому фермери сьогодні виходять? Тому що вони розуміють, що завтра їх просто знищать.